пляжик. Что тут есть? Койоты, крокодилы, змеи. Мостик. Хороший около пляжа парк. Там написано, что разводят кролики. Выпускают кролики сюда. Люди отдыхают по беседкам. Кто купается? Знакомая машина. Все, еду додому. Такий парк огроменний, пляж великий, парк, ну, вообще здоровий, ну, не знаю, пока велика-велика територія, з багатьма ще пляжами, річка, для рибалки місць багато, дітські площадки багато, оборудовано різними туалетами, стадіони для гольфа, для американського футболу, для бейсболу є стадіон. Ну, вон площадки дійсно. Паркова куча всяких, ну. Сюди парковки, пальми, ну не заходить всередину, з тропінки ніхто не сходить, тому що я показував, там написано койоти, змеї, крокодили. Ось написано черепахи можуть переходити дорогу. Все, виїжджаю з парку, наконец-то. Дуже велика територія, я не знаю, тут як... Я не знаю, скільки гектарів, але... Як маленький город. Ховард парк і Ховард біч. Тобто Ховард пляж називається. Все, выехал с парка, все.